Так, вирішив я трошки перевірити, що там з оливою у молота, тому що мені здається, що шток трохи сухуватий. Бачите, він прям сухий. А мені рекомендували, що краще буде хай трошки більше оливи, чим трошки менше. Зняв оці голови. Оце, до речі, задня така здорова, думав руками її зняти. Але прийшлось витягувати вже домкратом. Господи, домкратом. Підйомним краном. От, виручив мене, бо руками воно, не знімалося, а передня кришка маленька. Ось така. Ну і взагалі було цікаво, що всередині цього, по суті, дуже старенького молота. Він, до речі, знаєте, оцей шток оцей передній шток чомусь якось пахне дивно. Як якийсь старий дід-пірдід, Давайте заглянемо. Дивіться, я тут оливи налив. Мені здається чомусь, що з бачка, там де оливу заливає, масло сюди не доходить. Тому вирішив прямо отак от напряму оливу налити. До речі, там кусочок фарби впав, треба обрати зараз. І сюди теж налив трошки. Здається, чисте, не пошкрябані оці поверхні. Я боявся, що тут все може бути роздовбане, бо дуже старий молот. Беушний. А тут є, якісь є трошечки невеличкі, такі як подряпинки. Але я їх пальцем майже не відчуваю. Це не щось таке, знаєте, продране по-страшному. От тут раз, тут два. Я навіть туди забризгав, оті дірочки. Не знаю, що. Я думаю, що воно не нашкодить. Але треба розібратися, щоб сюди нормально попадала олива. Бо, знаєте, в цілому здається, що молот в нормальному стані. От крім убитих посадочних місць для бойків. Я в минулому відео показував. У відео про молот. До речі, ось у мене питання виникли. Ось знизу, коли ми дивимося, тут не вистачає ось раз, там, немає гайки. Наскільки це страшно, якщо хто знає, скажіть, будь ласка. А друге питання. Ось ця штука, бачите, ось з цієї сторони. Тут от це щось є. А ось з цієї сторони, тут, тобто там нема, а тут щось є. І якщо отак от дивитись, наприклад, да? Зараз так, щоб був фокус. Там щось підкладене, здається. А шток, от прям сухий. Прям може він підсох, тому що я його залишаю таким опущеним. І воно сухеньке, але мені здається, що ні. Що так не повинно бути, тому що ось другий маленький молот, він в такій пльоночці, все одно, хоч він не стоїть ось так відкрито. І тут от масло є, а там нема. Це перше. Друге, коли працює молот, коли ми отак от зробили, то оця ручка постійно отак от щолкає, отак пам-пам-пам-пам-пам. Наскільки це страшно? Тож, якщо знаєте, напишіть мені. Наскільки це погано. Компресія, я так розумію, не дуже класна, тому що коли він опускається, він з таким трохи цоканням опускає шток. Тобто не ідеально там щось, мабуть, вже прилягає. Але, мабуть, зараз я не буду витягувати оцей шток, тому що раз воно працює, краще не лізти, поки воно, мабуть, вже не буде критичним. І тут якась продирка, здається, є. От на цьому, ось це єдине, що саме таке велике, що я можу помітити. Ось ця продрана штука, не знаю, чи може це від цього болта, чи від чого воно там так зробилось. Знову ж таки, якщо знаєте, або знаєте, куди звернутися по молоту 4127, маса падаючої частини 50 кг, то напишіть мені. Просто, щоб мені якусь пораду дали. Да, всі пишуть,
Звернись до дядька Максима. Чуваки, це дрібниці. Дядько Максим, скоріш за все, займається серйозними проектами, а не якоюсь фігньою дяді Славі там щось підсказати. Вот. І щось прояснити. Дядько Максим серйозна людина, і, мабуть, у нього не так багато часу, щоб його турбували по якійсь дрібниці, якщо це можна, не знаю, спитати по знайомим, спитати у підписників, може хтось щось порадить. От. Якби там вже якась серйозна штука і серйозний агрегат, який працює, який робить дуже багато корисної роботи, то тоді, да, звичайно, можна було б звертатися. Так, це як у вигляді хобі, у вигляді відосиків для Ютуба. Треба самому спочатку спробувати розібратися. От і розбираюсь зараз. Опа! Да, якось так. Так, ну що, все закрутив, закрив кришечку на масльонці оцій, налив там вже підвінця, тобто повне. Ось наш такий трошки суховатий шток. Ну, зараз подивимося, що і як воно буде працювати. Ось так він падає у мене. А ось так дергається ручка. Не знаю, якийсь сухий він дуже, здається, як у мені. Так, олива пішла. Розібрався я, яка була проблема з оливою. Значить, ось тут. По-перше, ось ця штучка була закручена намертво. Це перше, що було. Тобто я колись, коли взяв цей молот, такий залив сюди масло, перевірив і потрошку працював. Але ж дивлюсь, що шток постійно такий сухуватий і сухенький. Якось мені ще й навіть, здається, мені трошки здалося, що щось іноді попискувати почало. Не знаю, можливо, здалося чисто. Але я вирішив, що розібратися з маслом, з оливою, щоб вже не було питань. Коротше, тут воно було розірвато, і коли я відкрутив, то масло, олива почали капати. З другого разу я зміг його, коли оловом, запаяти, коротше. Перший раз не вийшло герметично, а за другий раз прям вийшло. Це моя, до речі, може не перша пайка у житті. Років 10 назад паяв щось, намагався перші рази паяти. Ось так вийшло, і тепер воно навіть герметично. Я на радощах залив туди компресорну оливу,
От. Підвідкручував все, запустив, і воно почало текти. Вон там і зверху понатікало, бачите, все зараз в маслі, почало протікати і ось тут-то, і ось отут-то, і ось отут-то, і почало вибризгувати звідси, ось все, бачите, все в маслі, коротше. Неприємненько. І навіть звідти теж почало там плюватися, поплювалось, ну думаю, ладно, це не велика, не страшна біда, але ж дійсно, я і відкрив наповну, тобто я взяв і відкрив вже так, щоб, ну, мало масла ж, да? Тому що те, що я залив через кришки і попробував попрацювати, воно не спрацювало. Тобто я не побачив зовсім різниці ніякої. От. Але з оцим усім маслом, усією оливою, він почав жорстко троїти. Зараз я вмикати не буду. Суть у чому? Коли я натискаю важіль педалі, раніше я міг чітко зависнути, отак от нажати, і от просто цілувати ніжний бойок. Тобто він просто от можна було настроїти так, що ну прям чітко-чітко. От як оцей новенький, теж от я з ним зараз працював, я можу там міліметрик вниз, і він теж міліметрик вниз. А тепер не так. Тепер він іноді робить наступне. Ви так ногою міліметрик вниз, а воно починає вже просто от бешено бить. От. І дивно, що, по суті, я із мого втручання це тільки те, що я залив оливу, і тільки те, що я знімав оці кришки і поставив назад. Ну і ще третій пункт. Може це теж дуже повпливало. В общем-то, на молота було сказано «дєд-пердєд», і тепер воно вийожується. Я, звісно, далеко не забобонний, але мало ли. Подивимося, що буде завтра з цим молотом. Ще він почав грітися. Тепер оця голова прямо, ну, така тепленька. Не то, що руку можна поставити, але воно гаряче. При цьому не було оливи цієї. Ну, не грілося воно. От реально не грілося. І тут воно теж гаряче. Схожа ситуація була ось цим. Коли я його включаю на повну, ну, тобто довго працюю, він теж починає грітися, і ця олива прокапує агресивно, прямо витікає, там, аж іноді запах горілого. Я, здається, прикрутив так, щоб мінімально воно поступало, або майже не поступало. І не знаю, там включив, попрацював, от щойно трошечки зробив. Ну, здається, поки що не турбує він мене, але дійсно якась фігня з оливою, тому що ось я заливав компресорно ось цю оливу для пневмоінструменту і ось її характеристики. Можливо, це трошки не та олива, яка треба. І цю я теж заливав, компресорна олива. Але вона трошки інші характеристики має. Ну, зараз в цей молот я всунув половину цього і половину того, тому що те, що було, те і засунув. Дійсно, шток став чистим. Ага, шток треба показати. Ну, давайте зараз. Включаємо. І ще те, що в ньому змінилося, ви зараз бачили, що зараз він працює так, що виглядує оця штукенція. Вот. Раніше такого не було, тобто він коли був не в маслі, і це мені реально здалося, що от коли почало проступати олива ось сюди на шток, ось зараз він такий, от, ну видно, що воно
Коротше, така пленочка. Дрібна пленочка, звісно, але відчутно, що він, коротше, в цьому. Тепер в оливі. Постійно. Не в такому, воно було таке аж міцне, аж палець ведеш, і воно неможливо було провести. От. Зараз воно ось таке. Правда, гаряче. Ще, до речі, тут іржу помітив. Виявляється, на штоці тут є іржа. Через те, що він завжди був чорний, я цього не знав. І ось тут, от дивіться, яке воно прямо все таке дуже іржаве. От. І тут іржаве. Ну, коротше, якісь дива. Ну, я вже трошки чув, що якщо воно починає троїти і не відповідає правильно на натиснення важеля, то треба цю планку або замінити, або розділити і погратися з кутами оцими. Тобто один відносно одного вони повинні бути на правильному розвороті. Можливо, і пограюся з цим, але реально найдивніше те, що просто, по суті, була додавлена олива, тобто було перемонтовано шланг оцей, трубочку цю, і да, я перевірив, що олива пішла ось сюдою, ну, коли від'єднав, включив, вона побігло, все, виключив, під'єднав, все, тепер, ну, я знав, що олива іде. Олива дійсно йде, через деякий час вона з'явилася тут на штоці, але він почав грітися, що дивно, завелось навпаки повинно бути, типу, коли воно не змащено, тоді воно гріється, а коли воно в оливі, то не гріється. Ну, можливо, занадто багато оливи було видано йому, і я от спробую, я прикрутив подачу оливи на такий, на мінімум-мінімум, от. І спробую почекати, поки вона може, ну от від роботи попрацюю, щось пороблю з ним, що він, ну тобто витіче багато оливи, і що він почне робити тоді. Ну якось от дивно воно так зробило. Якщо можете щось порадити, то порадьте. Може це через те, що олива не підходяча? Не знаю, може... А, ще, коли він працює, дивіться, я щось не можу розібратися, знову ж таки, якщо порадити мені. Ось дивіться, принцип у чому? Ось коли крутиться ця штучка, бачите, воно провертається. Я не можу зрозуміти, що там таке. Там ні болтик, нічого, як воно кріпиться, щоб його там зафіксувати краще. Бо ця штука при роботі отак от гоцає постійно, отак от так робить. Тут приблизно такі самі штуки. Тобто, коли ми починаємо робити, спочатку йде, ну, може провернутися, наприклад, нижній провернутися, а це ще не довернутися. Ну, фіг його знає, чи це така от, ну, впливає. Але я помітив, що ну, іноді можна так от дуже чітко нажимаємо, тримаємо, він вирівнюється і потім трішечки піджимає на пів міліметрика, коли, по суті, от мені здалося, що рухається оцей, а цей не рухається, тоді можна зловити, коли він робить пах-пах-пах-пах-пах рівномірно. Тому що, якщо не пів міліметрика ви там передавлюєте цим важелем, то він робить пах, а потім трахає, коротше. От, і я, ну, назад тільки обираю. І таке відчуття, що він почав підскокувати. Тобто я починаю бити. Навіть якщо я зловив нормально глибину важеля, то все одно він ніби так ударяє, а наступні 2 рази ще сильніше. Тобто стало незручно працювати. Хоча деякі роботи все одно спокійно виконуються. Тобто я там нажав, там, коли один удар у нас, ви там нажали, бах, убрали все одно. Тобто нажали, бах, убрали. А там, де треба зависнути і просто обережненько витягувати щось, оце стало неможливо робити. Або постійно у вас типу, педаль отак от ходить, ви відчуваєте, ну я вже просто трошки вивчив його і він починає там... Я вже розумію, коли він йобне, скажімо так, от, то типу якось по звуку, по відчуттях відчувається. І я типу назад ногою, але це не так, як було. Було рівненько все, було типу норм.
Коротше, от ще пару разів з ним поколдую і буду щось думати, що ще з ним можна зробити. Да. А вирішив я його трошечки позайматися, тому що захотів поробити молотки. Зараз я. Оце ж, до речі, кліщі мені скоро приїдуть. Кльові, красиві. Ну, зараз поки такими. Зараз. Де вона там? О, є. Ось я тренуюся робити молоточки. Ще мені не все подобається. Але я вже навчився майже рівненько робити цю проушину. І що я зробив? Я зробив ось таку штукенцію. Пробивачка, як панч, hole punch, на англійському ютубі, здається так. Я це не перший раз вже намагаюся зробити. Ось тут я робив, теж була спроба, але не така вдала. Діло в тому, що ця штука була від'єднана і була, по суті, окремою штучкою, яку я теж тримав кліщами. Було дуже незручно. Ось я зараз щойно приварив її і стало реально зручно. А оці штуки, ось ці, я витягую на маленькому молоті, ось на таких от бойочках. Бачите, вони насаджені тут. Ну-ка. Да, нормально стоять. От, цей працює норм. Бойки рівно стоять. Здається, рівно. Якийсь там міні-просвіт є по центру, здається. Коротше, на маленькому полукруглому ось це витягую і на фіналі пробиваю ось цією... Ай, гаряча. Ось цією штукою. Теж зробив в розмірі. Це сталь 45. Ну, не знаю, я намагався загартувати ось це діло. Ось це діло загартоване, але, здається, до одного місця, тому що коли в тіло молотка заганяємо, воно відпускається і все. Вот. Я, коли навчусь, тоді я зніму, як це треба правильно робити, швидко, зручно, чим і як. Поки що я не вмію, але я вже дуже близько. Тобто основне я вже спортив молот і навчився робити дірочки у молотках, у маленьких. Так що це заявка на побєду. Ось такі новини, таке ковальське невеличке оновлення. Всім пока.